принципі, завдання. Про Матеуса, да? У нас далі. Да, про Матеуса. Ні, ну просто що єдине, що я просто Сергія Миколаївича показую, що він сказав, що єдине, хто Матеус міг надонати коноплянку. Де він зараз там нас доганяє, кого він там нас доганяє? Нас доганяє, що і як нас доганяє. Він є капітаном, проте він грає все-таки у Китаї. Їхнє завдання, до речі, так само вийти у Лігу Чемпіонів, проте у Лігу Чемпіонів Азії із Матеусом і з його сім'єю, адже в нього там дружина, дітки. Ми зв'язалися по скайпу прямо з Китаю, і ви знаєте, вийшов дуже цікавий матеріал, тому що в Китаї там свої особливі забобони. Надія. Це відео знято 11 квітня 2012 року. Саме тоді про футбол приїхав вітати гравця Дніпра Матеуса з одруженням на українській красуні Юлії. Тоді пара була в очікуванні донечки. А це та сама донечка Емілі. Їй вже 5,5 років, і вона вміє вітатися китайською. Майже 2 роки тому колишній дніпрянин Матеус переїхав до країни контрастів. Таня, всім привіт! Я китаєць. Як завжди, позитивний та усміхнений бразилець проводить онлайн-екскурсію містом Шицзячуан та згадує, як отримав пропозицію. У мене вже майже все було вирішено з ПООКом, як всі знають. Шахов і Лео Матов вже підписали, я був третій на черзі. Але коли я розмовляв з президентом ПООКа, я побачив імейл з Китаю. І вони запропонували мені кращий контракт. Не в фінансовому плані, а в плані того, що тут я зможу грати довше, ніж у Європі. Мій клуб називається Шицзянцзюань. Мені тут дуже подобається, тому що в цій країні люди люблять вчитися. А ще тут дуже люблять іноземців, їх поважають. Зараз мета клубу – вийти в Лігу чемпіонів Азії. Моя команда досить молода, їй 5 років і в нас поки що немає іменитих гравців. Зате імениті гравці, ще й добре знайомі нам і Матеусу, є в суперниках. 2 роки тому команда колишнього гірника Алекса Тейшери зустрічалась із командою Матеуса. Тоді Тейшери відзначився хет-триком, а Матеус – нереалізованим пенальті. Матч завершився 6-1 на користь команди Тейшери, але радості від неформальної зустрічі це не забрало. Грав проти Тейшери. Після матчу ми спілкувалися, згадували часи поєдинків Дніпра і Шахтаря. Ну і багато жартували. У Китаї поразки пов'язують не лише з недооцінкою суперника чи поганою формою футболістів. Тут свої закони. Вони дуже забобонні, дотримуються різних традицій. Наприклад, раніше приїжджати на стадіон, щоб перемогти. У них все по феншую. Пам'ятаю один з перших моїх матчів у Китаї. Гра мала початися о 7:30, а треба було приїхати о 5:00 на стадіон. І потрібно було заїхати на автобусі задки. Приїхали ми о 5:00, а змогли вийти з автобуса лише о 5:40. Що у них цікавого, крім футболу, то, що вони кожне утро у них традиція, п'ять везу дітей в садик. І у них перед роботою вони збираються всім колективом, поють пісні, хлопають в ладоші. Залежить від того, який рік. Наприклад, зараз рік півня, і всі мають стригтися і мати такі зачіски, як півні. Якщо по феншую стригтися не обов'язково, то із офіційними законами тут не посперечаєшся. Машину ми тут не вводимо, іностранцям тут заборонено водити. Тобто заборонено, але там дуже складно здати на права, тут потрібно прожити 5 років, тому ми живемо в самому центрі, дуже багато ходимо пішком. Ось так Матеус передвигається по Китаю. Зараз я не встигаю за ним. Дружина Юлія не лише відмінний оператор, а ще й прекрасна господиня. Адже всі забаганки чоловіка намагається виконати. Захотілося українського борщу у Китаї? Будь ласка. З Китаю немає буряка, тому потрібно привозити його з України. Готовлю тут українську їду, тому що китайська поки ще не привикла. Вона така специфічна. Я був в Пекіні в китайському ресторані і їв борщ, але він за смаком не такий. Сумую, звичайно, за Україною. Перше, це те, що моя сім'я з України. Багато друзів з України. Сумую за українським футболом. Слідкую за чемпіонатом. Ось нещодавно дивився СК Дніпро-1 і Динамо. З усіма тримаю зв'язок. Коноплянка, Зозуля, Крава, Лаштука. З усіма в хороших стосунках. Але більше за все спілкуюся з Ротанем і Кравою. А свою любов до України Матеус висловлює ще й так. В посольстві України в Китаї не оминув жовто-блакитний прапор. І так, передаючи привіт уболівальникам. Привіт, Україна. І
только фанат. Все, Украина, привет. Я скучаю, Украина.